На заході Франції у маленькому селі знайшли старовинну ферму. Господарі тут, скільки себе пам'ятають, не користуються жодною сучасною технікою. За худобою величезним городом, як і їхні бабусі століття тому, доглядають власноруч. Про життя далеко від цивілізації в нашому наступному матеріалі. Щоранку цей чоловік, як і його предки ще століття тому, бере до рук плуг і виходить у поле. 70-річний Жан-Бернар Юон не має жодної сучасної техніки. Усю роботу на величезній фермі разом з дружиною виконує власноруч. Я хотів, щоб усе лишалося, як було. Це не щось божевільне. Мене раніше все влаштовувало. Навіщо щось змінювати, якщо все влаштовує? Немає потреби. Подружжя Юон самі доють 8 корів, вручну удобрюють ґрунти, мелють борошно, а орють за допомогою волів. У їхньому селі Р'єк-Сюр-Белон на заході Франції так ніхто не працює ще з часів Другої світової. Та й у всьому Євросоюзі таких фермерів уже майже не знайти. Сам Жан-Бернар критикує сусідів, які в сільському господарстві використовують хімікати чи навіть машини. Каже, сам не боїться видаватися девакуватим. Головне – зберегти автентичний сільський спосіб життя. Звичайно, у сучасному світі це виглядає дивним, а журналісти тільки й вишукують такі речі. Їх цікавлять люди, не схожі на інших. Мені не страшно визнати, що я аутсайдер у сучасному світі. Жан-Бернар не постачає свою продукцію в магазини, немає і власних точок на ринку. М'ясо, молоко та масло продає людям, які самі приїжджають на його ферму. Ці продукти справді органічні, каже фермер. Найближчим часом чоловік сподівається знайти собі наступника, який би продовжив його справу. Готовий навіть не продавати господарство, а подарувати його просто так. Віталія Кушмурук, новини телеканал «Інтер».